«Волі народу» всі практично мажоритарні. «Волі народу» якраз треба було врятувати групу, щоб вона встояла. І я зробив певний крок, зайшов сам у «Волі народу», тому що пропонував мені лідер «Волі народу» Ярослав Москаленко. І багато хто працював, і Володимир Бандура, Ігор Малатур, і Євген Рибчинський, який прийшов вже поки з презентації. Тому сам обрав «Волі народу». Сьогоднішній день ми також потужно працюємо з народними депутатами, спілкуємося, і може найближчим часом буде група в парламенті нашого краю. Ну, а наступним часом, найближчим часом, не наступним кроком, наступним часом, а найближчим часом. В цьому скликанні я працюю над тим, щоб була група нашого краю.